Привіт, я Сергій Бутенко, інженер в продукті CleanMyMac. А це наш новий випуск новин AdMain News. Новин зі світу iOS та macOS-розробки. І одразу до Dynamic Island. В попередньому випуску я казав, що нема API для взаємодії з Dynamic Island. І поки випуск монтувався, Apple встигли випустити API. Тому розповідаю. По-перше, Dynamic Island таки напряму пов'язаний з Live Activity. А саме відображає цю Activity, а не просто якусь інформацію. По-друге, Dynamic Island має три відображення – Compact, Minimal та Expanded. Розкажу детально про кожне. Якщо активна тільки одна Live Activity, тоді використовується Compact відображення. Воно передбачає розміщення двох елементів ліворуч та праворуч від Dynamic Island і утворює єдине ціле. Якщо активна більше одної Live Activity, тоді використовується Minimal відображення. Це такі собі кругляшки. Один ліворуч від Dynamic Island є його частиною, а другий розташований праворуч окремо. Таким чином відображається дві Live Activity для двох додатків. При цьому система сама вирішує, кого саме показати та на якому місці. А якщо зробити Long Press на Dynamic Island, тоді відкривається Expanded відображення. Воно виглядає як контейнер, який займає всю ширину і може бути по висоті до 160 поінтів. А також він має чітко визначені секції, куди можна додавати контент. Якщо ж казати саме про API, таке враження, що сам Exhibit допомагав їм з проєктуванням. Тільки подивіться на цей код. Ми додали вам Dynamic Island в Dynamic Island, щоб ви могли використовувати модифікатор Dynamic Island. А ще є несподіваний момент. Якщо пристрій не має Dynamic Island, користувачі все одно отримують часткову підтримку. Коли оновлюється стан Live Activity, на таких пристроях буде відображатись Expanded View у вигляді банера зверху. І наостанок Apple дає купу порад по тому, як краще працювати з Live Activity та Dynamic Island. Наприклад, UI компактного та розширеного відображень має бути консистентним. Тобто, коли буде анімація відкриття в розширене відображення, це має бути як реальне відкриття, а не так, що там все помінялось і взагалі інший UI. Крім цього, Apple радить не показувати рекламу. Трохи смішно, що вони використали фразу «avoid using», а не «don't use». Тобто, все ж таки можна. Більше порад можна знайти на сторінці Human Interface Guidelines по лінці в описі під відео. Praemonitus praemunitus, або ж попереджений, озброєний. Жовтень кожного року присвячують обізнаності про кібербезпеку. Протягом цього місяця створюють і поширюють контент, який орієнтований на те, щоб навчити людей бути більш обачними в інтернеті. Ось, наприклад, директор по кібербезпеці в NSA створив мем на цю тему. Він обирає між тим, щоб створити мем або створити довідник по безпеці. Як бачите, він свій вибір зробив. А я, в свою чергу, хочу дати декілька практичних порад. Вони доволі базові, тому не варто їм нехтувати. Перше, перевірте, чи не було витоків ваших паролів на сторонніх сервісах. Це можна зробити на сайті haveibeenpwned.com. Цей сайт перевіряє, чи був помічен ваш емейл в базах даних, які були вкрадені. По кожному випадку вкрадення буде детальна інформація, коли це було та що саме було вкрадено. Це може бути як і пароль, так і особисті дані. Друге, перевірте, чи налаштована у вас двохфакторна аутентифікація. Нагадаю, що в якості другого фактору краще використовувати додатки, а не SMS. Це може бути Google Authenticator, AUSI або щось на ваш вибір. Мінус SMS-ок полягає в тому, що SIM-карту доволі просто відновити у оператора. Та й GSM-сигнал перехопити простіше. Третє, не переходьте по сумнівним посиланням та за можливості не користуйтесь відкритими публічними мережами. Такі сайти або мережі також можуть з легкістю вкрасти ваші дані. А якщо вас цікавить безпека саме на платформах iOS та macOS, то ви просто зобов'язані знати ресурс Objective-C. Патрік Вордл, автор цього ресурсу, написав книгу про малварі та створив купу тулзів на цю тему. І до того ж проводить конференцію, присвячену безпеці, яка називається Objective by ZC. Назва просто топ. А записи всіх доповідей доступні на YouTube. В цьому році Apple сказали, що найкращий спосіб розробляти додатки – це за допомогою Swift та Swift UI. Але цікаво, наскільки самі в Apple поширений Swift? Автор дослідження проаналізував бінарі, які є в iOS 16. В якості бінаря можуть бути сам додаток, плагін або XPC. Але для простоти все це я буду називати просто додатками. Тож в iOS 16 1001 додаток на Swift. Чимало. В свою чергу суто на Objective-C 4500 додатків. Тобто на Swift написано 18% всіх додатків.
що прям непогано в порівнянні з тим, як було, коли Swift тільки вийшов і Apple його взагалі не використовував. Тепер до Swift UI. Виключно на UIKit написано 1500 додатків, а з використанням Swift UI – 226. Таким чином, Swift UI є аж в 13% додатків. Насправді, це число може бути трохи хибним. Автор просто перевіряє, чи додаток залінкован з фреймворком Swift UI. А як там насправді зроблений UI – невідомо. Загалом тренд такий, що з кожним роком стає майже в 2 рази більше додатків з новими технологіями. У пошуках оптимальної співбесіди. Дмитро Ковригін, iOS-техлід Вуклон, ділиться своїм досвідом щодо різних форматів проведення технічного інтерв'ю для розробників. Він розглядає класичні формати на кшталт питання-відповідь, як екзамен в універі, де перевіряються суто теоретичні знання. І цей формат доволі поширений в нас. Тестове завдання, яке треба робити в вільний час, а це мало хто хоче робити. Або лайфкодінг, який може бути доволі стресовим і через це неефективним. Якщо казати саме про уклон, їх співбесіда складається з 2 частин. Перша включає в себе розмову про попередній досвід кандидата та відповіді на запитання. А друга частина – це лайфкодінг. Кандидату дається код, який треба відрефакторити, та тести для перевірки, що цей код працює правильно. Саме завдання не передбачає єдиного правильного рішення. Саме Дмитро зазначає, що це своєрідний гештальт-аналіз. Це дає змогу поставити питання на кшталт, що ви бачите в цьому коді, чи не здається він вам занадто заплутаним, а як його можна було переписати. До того ж, всі завдання є прикладами коду з реальних пул-реквестів, що теж плюс. За бажанням кандидата, вони дозволяють надіслати рішення протягом кількох годин після завершення співбесіди. І це прям дуже круто. Я думаю, в кожного були такі моменти, коли ти відключився від мітинга і буквально через пару хвилин пригадав щось дуже важливе. Тому, по суті, співбесіда не обривається після завершення дзвінка. Дещо схожий формат також використовується в GitLab. Вони просять зробити рев'ю pull-реквести. А в GitLab завдання напряму пов'язано з типовими задачами iOS-розробника. Хочеться вірити, що всі компанії згодом перейдуть на схожі формати співбесіди. Бо це взагалі нездорова ситуація, коли ти півроку вирішуєш задачі на лідкод, проходиш співбесіду, а по факту фарбуєш кнопки, як це робиться в фанг-компаніях. Apple Developer Center оновив інтерфейс. Останній редизайн був в 2016 році і донедавна мав ось такий вигляд. Сайдбар і декілька плиток, які по суті дублюють пункти сайдбара. Тепер Developer Center виглядає ось так. Сайдбар загальними пунктами замінили на секції, які мають посилання на конкретні сторінки, що доволі зручно. Варто зазначити, що редизайн стосується тільки головної сторінки. Всередині всі інші сторінки мають старий вигляд. І наостанок рубрика «Лайфхаки з Твіттера». Перший лайфхак – це те, що package-файл для SPM – це просто код на Swift. А це означає, що там також можна створювати змінні. Наприклад, якщо багато таргетів мають одну і ту саму залежність, її можна описати один раз в змінні і передавати далі як параметр в конфігурацію. Другий лайфхак полягає в тому, що можна додати особливий ключ в InfoPList. І тоді App Store Connect не буде кожен раз запитувати, чи використовуєте ви шифрування. Третій лайфхак пов'язаний зі Swift 5.7 та коротким записом для EveHard, який я згадував в попередньому випуску. Автор написав регулярку, яка дозволяє знайти в проєкті всі старі конструкції і замінити їх на нові. На цьому сьогодні все. Apple показали нові iPad в форматі відео на YouTube замість презентації. З цікавого там тільки перехідник для зарядки першого Apple Pencil. Нові iPad мають USB-C, а Apple Pencil Lightning, тому треба перехідник. Apple такий Apple. До зустрічі!